У Козові провели колегію, під час якої йшлося про раціональне використання земель району, надання ділянок учасникам АТО та легалізацію кар'єрів. Подробиці у сюжеті. На початку засідання заслухали інформацію про те, як розподілена земля у Козівському районі. Сільськогосподарські землі займають площу 60 тисяч 340 гектарів, що становить 87% від загальної площі земель району. З них сільськогосподарські угіддя становлять 58 998 гектарів. У Козівському районі 332 гектари землі віддали учасникам АТО. Цей показник планують збільшити до 400 гектарів. Голова облдержадміністрації наголосив, що на Тернопільщині діють нелегальні кар'єри, і цю проблему треба негайно вирішити. Коли стосується зараз, ми аналізуємо ситуацію по легалізації землі, я хотів би, щоб підняли питання по кар'єрах щодо ефективності використання кар'єрів. Ми ж розуміємо, що кар'єри нелегально працюють в переважній більшості в області і в Козівському районі також. Тому доручення, Василь Богданович, коли створюєте робочу групу по ефективності використання землі, також попрацювати в кар'єрами. Колеги, я отут сижу, сидячи перед вами, просто прошу передати тим, хто там розробляє кар'єри, що тепер вже ніхто не бере мзди. Одноостатні сесії обласної ради, можете поцікавитися інших колег, котрих орендарів землі, котрі розробляють кар'єри, 15 дозволів отримали безперешкодно. Прийшли на колегію і жителі Городища. Вони просили у влади грошей, щоб довести до ладу і відкрити у селі дитячий садок. В Городищі у нас відсутній садик. Фактично діти не зайняті дошкільним вихованням. Ті, що частинка дітей, які є, возять в Ходачки, в Денисів, Козлів, Плотича, Козова. А інші діти не зайняті в дошкільному вихованні. Громада села передала приміщення колишнього колгоспу під дитячий садочок. Робіт там вже зроблено процентів 60-70. І нам потрібно хоч до мільйона гривень, щоб завершити будівництво до відкриття дитячого садочку. До мільйона нам дати кошти, щоб ми щось зробили. І зараз, вибачте, басейнко – добра штука, я згідний з вами на 100%. Але коли 4 села кругом, разом 200 дітей і нема жодного садику, і ми от зараз батьки хотіли прийти, ну, і я на 101-му місці по програмі цьому розвитку. Я зараз завершу об'єкт. Басейн, після нього я візьмуся за Городище. У садку ще потрібно провести електроенергію, вкласти підлогу, зробити ремонт і закупити меблі та інші необхідні речі. Куди люди не зверталися, відповіді не було. Тому вони особисто прийшли поспілкуватися з керівником області.